Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Зимові свята асоціюються з ялинкою, запахом хвої і гірляндами. Сьогодні ми розкажемо вам, як зробити оригінальну прикрасу до усіх зимових свят. Особливо, якщо ви ще не встигли приготуватися до Різдва. І допоможе нам розібратися у цьому, допоможе нам підготувати красу, яка вже є у нашій студії. Вікторія Лісних, флористка. Пані Вікторія, добрий день. Добрий вітаємо день. Вас з Новим роком. І напередодні Різдва хотіли би з вами поговорити якраз про те, як же підготуватися краще. Отож, отакі класні прикраси вже є у нашій студії, ви їх принесли і з любов'ю приготували. Обязательно, звісно. Дійсно, найголовніший рецепт любого праздника, любого декора – це все те, що ви завжди це робите від душі і іскренне. Вот. А також все почему-то, понятно, желание, как бы в праздник все самое лучшее, там что-то себе найти. Но на самом-то деле сделать красоту и уют в доме можно совершенно из обычных простых вещей. Вот вы наверняка обратили внимание, то, что это самые обычные бокалы, которые мы пьем шампанское, сок, вино. Но в данном случае у нас вот в них такой вот коктейль совершенно как бы зимний. То есть это хвоя, декоративные шарики. И самое главное, что сделать такое вы можете сами дома в течение буквально там 50 минут. Це супер. До речі, пригощайтеся чаєм. І ми зараз будемо говорити про те, як з того, що є у нас вдома, можливо, залишилося від святкування, від Нового року, а можливо, ви просто не мали часу на Новий рік, тому що всі поспішають, всі хочуть швидко-швидко щось зробити, а зараз трошки є вихідних, і до Різдва хочеться чогось особливого, такого затишку в оселі. Отож, ми беремо гілочки, які у нас є, так? Я знаю, что да, сейчас есть так бы такая традиция дарить вот именно не просто какой-то подарок, а все-таки тематически к Новому году, какие-то украшения. Сейчас очень модна эко-тема, это всевозможные натуральные материалы, соломка, дерево, все что угодно. Самое главное то, чтобы это не наносило вреда природе. И это очень перекликается как раз с темой Рождества. То есть можно использовать всевозможные колосья, пшеницы, вы можете просто их аккуратно связать в маленький снопик, перевязать красивой аккуратной лентой, и это будет уже у вас вот такой вот символичный как бы букет именно к Рождеству. А вы точно так же можете использовать хвою, любые ваши любимые цветы. Просто тогда вы немножко в вазу добавляете воды, чтобы живые цветы пока не стоят, потом вы это все убираете и можете оставить просто как букет сухоцветов. Справді, дуже гарно виглядає, оригінальна композиція. Пані Вікторія, ви продумали все до дрібниці, тому що такий екостиль, він зараз не просто модний, зараз люди просто звертають увагу на будь-що, те, що пов'язано з натуральними матеріалами. От, наприклад, дерев'яна така трикутна композиція, основа, і з такою основою ми вже можемо робити що завгодно, так? Конечно, конечно. Тем более, эта основа, на самом деле, изначально покупалась просто как кашпо для обычного цветка комнатного, то есть она не планировалась быть именно елочкой. Но вот мне как-то пришла в голову такая мысль, что это треугольная форма, то есть достаточно как бы четко читается стилизация именно ели, и вот зимой это кашпо для цветов превратилось в такую вот декоративную елочку. Что самое главное, здесь просто ветки, они вот аккуратно как букетом собраны, то есть они там жестко не зафиксированы. Поэтому вы можете добавить что-то, что-то убавить, и тем самым каждый день у вас может быть какая-то другая композиция. То есть она не будет принципиально новой, но вот каждый день вы что-то свое можете добавлять. До речі, це настільки приємно, що ми можемо зробити із такої основи, тоді, коли у нас, наприклад, засохнуть чи зав'януть гілочки, ми можемо їх просто замінити. Конечно. І поставити квіти. Зима може змінитись, конечно, на весну, будет, на настрій. Да, буде цикличність сезону, буде именно то, що сейчас, к счастью, эта тема, она не ослабевает, она продолжается. И с каждым годом, я думаю, будет все больше и больше, потому что очень много людей действительно не просто потому, что это модно и как бы передает какое-то там социальное звучание, а то, что действительно люди задумываются о том, что будет чуточку позже. Вот сейчас мы полюбуемся этой мишерой, этим декором и куда девать его дальше. А здесь есть возможность использовать это все не только вторично, а сколько угодно раз, потому что такая вот основа, опять же, может быть
даже вообще не связано с цветами. Вы можете поставить туда косметику, может быть, какие-то канцелярские мелочи, ручки, там, и все остальное. Так, дерев'яні композиції можуть бути прикрасою до вашого столу, наприклад. Ви можете поставити в основу, якщо у вас великий стіл і чекаєте велику компанію, то це може бути дуже непоганим декором, так? Поставити конечно, за основу це. Звісно. От я знаю, як би знайомі мої дівчатки, теж такі фантазерки, видумщиці, вони основи, які були ізначально пасхальні, а взяли, немножко их переделали и сделали из этого елочку из конфет. Mm-hmm. Я узнаю, что именно там было много всего интересного, на что обратить внимание. Но вот именно их елка из конфет привлекала внимание. Я знаю, что к ней подходили все и просто с ней фотографировались. Хотя на самом-то деле это просто вот блюдо, которое можно было купить совершенно в любом магазине. Ну, как бы оно стоило там совершенно 20-30 гривен больше. Ну так, бачите, за невеликі гроші. До речі, скільки може коштувати отака от композиція? Ну, приблизно. Якщо ми, наприклад, її, вона може і не дуже дорого коштувати, якщо ми її, наприклад, зберемо з того, що у нас вже є. Конечно. А ще зараз дуже модно використовувати посуду, саму звичайну нашу посуду, в качестві декора. А можна потрошки вище конечно, показати? Ми подивимось ближче конечно, на цей бокал. Тобто це самий звичайний бокал, який я купила в магазині посуди. Він потім буде використовуватися по назначенню, але от зараз тут такий от коктейль. У нас такі ледяні зимні шарики, хвоя, колоски. Дуже гарно, дуже. Ми ставимо їх на стол вместе з звичайними бокалами. Угу. До речі, знаєте, теж мені дуже подобається, коли є гілочки, наприклад, в таких бокалах, угу. А можуть бути і бенгальські вогні, наприклад. Конечно. Можуть бути якісь такі прикраси, які потім будуть світитися. І це теж буде надавати нашому святу іншого забарвлення, інших кольорів. Ми можемо, наприклад, поставити разом з хвоєю квіточку якусь таку невеличку, так? Конечно, і теж буде дуже гарно. І саме головне те, що не обов'язково займати великий об'єм. Не всі можуть або хочуть поставити йолку. У кого-то діти, у кого-то коти, теж немаловажна тема, коти і йолка. Так, так. То от такі от речі дозволяють зберігати душевне спокійство і не ганятися потім за своїм любимим котом в попитках отобрати у нього якийсь очередний шарик. Ну, якщо такі, знаєте, залежно, які ще коти, ну, вони можуть і до бокалів добратися. Ну, тут вже трохи важніше. Поганяти кульки по квартирі, може бути і так, звичайно, це ж коти. Ну, то вже інша справа. Так, ми зараз про це не будемо говорити, але тут мінімалізм. Зараз про мінімалізм хотіла вас запитати. Зараз модно такий стиль вписувати у все наше життя. Ми менше обираємо косметики, менше одягу, ми думаємо, як нам харчуватися, аби було корисно і не залишалося не викидати. І, звичайно, декор. Це теж важливий момент, на який ми звертаємо увагу. Тобто декор повинен теж відповідати нашим життєвим таким устоям, таким от пристрастям, які в нас є. Ми можемо, наприклад, розігнатися, так? Конечно, на широку конечно, ногу. Да. А можемо зробити мінімальний якийсь декор, мінімально прикрас, але це буде дуже гарно і вишукано. В таком случае мы можем вообще отказаться от хвои, от каких-то растений и оставить просто гирлянду. Даже вот в эту основу мы могли просто положить смотанную аккуратно гирлянду, включить ее, и это было бы уже тоже вот таким вот своеобразным декором. Вот именно в современном стиле, в современных тенденциях. То есть четкая форма и просто вот гирлянда. Угу. Тобто можна і таким образом, звісно. Я знаю, пані Вікторію, що ви дуже любите все натуральне. І ну, ставитесь до штучних виробів не дуже. Але ж з декором, ми зараз пов'язуємо, особливо з ялинкою, ми часто обираємо штучні варіанти, щоб не псувати гілочки, нехай угу. вона росте, нехай все буде так, як в природі. От як ви до цього ставитесь? Ну, в любом случае, это же не единственное, скажем так, направление, просто ну, мне оно больше откликается как бы и более эмоционально, скажем, именно для меня, но я очень хорошо отношусь к тому, что люди выбирают, в данном случае, искусственную елку. Ну, действительно, это такое вот вложение как бы не на один год, и вам не нужно, во-первых, вы экономите потом время, вы уже знаете, что елка у вас уже есть, вам ее не нужно бегать, искать, покупать, выбирать и так далее. Вот, и, конечно, здесь ну,
нельзя сказать, что это жесткое правило, и вы, естественно, должны ему следовать. Нет, ни в коем случае. Просто мне ближе по душе, вот, как бы, скажем так, прикасаться к натуральному. Так, я теж, до речі, підтримую, але завжди шкодую про те, що десь вона росла. Може, знаєте, можна гілочки, такі, які там десь з-під низу, десь вони не дуже ростуть, треба їх все одно підрізати. Ну, здесь, на будущее, я советую познакомиться с теми, кто выращивает растения. Может быть, есть у кого-то сад большой, плантация, там, питомник, что-то такое. Потому что осенью хвойные растения проходят обрезку. Это обязательно нужно для них, для их хорошего роста в дальнейшем. И вы эти веточки потом совершенно спокойно можете себе до Нового года сохранить где-то на балконе, в более-менее холодном месте. Вот. К тому же, что должна еще сказать, то, что вот это вот хвоя, в данном случае, вот это вот, я зараз покажу. Нобелес. Я підніму її ближче, аби ми мали змогу показати вам, от як, як це все виглядає з іншого боку. Так, так, ось така хвоя, от бачимо, такі дуже ніжні, тендітні гілочки, вони мають яскраве зелене забарвлення, просто свіжі настільки, ну, дуже класні. Так. Ну, вже не тільки, не тільки хвойні, так? Вот так, от якраз можжевельник, це те, що іменно срізано було у моїх знакомых, то есть они тем самым сформировали куст, и я получила вот такую вот красоту себе для декора. А вот эта вот зеленая хвоя, это хвоя нобелес, она выращивается искусственно именно для срезки. То есть это не взято где-то в лесу, где-то в парке, то есть это выращено именно искусственно заложенная плантация. Специально, специально выращиваются такие ялиночки для того, чтобы можно было их потом в декор и взять, так? Дуже симпатичні такі от кульки. Ну я знаю, ви, у вас стільки є варіантів декору, прикрашання різними гілочками. Тут можуть бути якісь бусинки, наприклад. Не знаю, чи вам видно, але дуже хочеться, щоб ви теж побачили і подивилися, як тільки гарно Вікторія прикрасила ось таку трикутну конструкцію. Подивіться, будь ласка. Тут ми бачимо ще різноманітні, окрім зелених тут гілочок хвойних, так, ми бачимо ще і різновиди різнокольорові, тобто від світлого до темного кольору листя, тут є багато різних. Ми можемо прикрасити навіть сухими якимось гілочками. Звісно, зараз це теж таке дуже нестабільне направлення в афористиці. Якщо раніше растіння сухі вважалися признаком дурного тону, це було не прийнято дарити, чоловік мог обидітися, то зараз, наоборот, це набирає популярність. І от евкаліпт, зараз, поки він зелений, він ще свіжий, але через 2-3 тижні він дуже красиво, листик его засохнут, и они у вас могут при желании, если вам хочется, достоять до лета. Ось ці зірочки, які можуть доповнювати нашу зимову композицію, вони неймовірні, вони виглядають яскраво і дуже святково. Конечно, мне очень нравится вот такая вот форма, и к тому же это будет очень символично именно в отношении Рождества. То есть рождественская звезда, которая осветила путь, осветила собой такое вот яркое событие, и маленький кусочек этой звездочки вот очутился в этой композиции. Неймовірна краса. Ви знаєте, коли ми чіпляємо гірлянду, ми повинні її теж продумати правильно. Тобто, де будуть вогники, що саме вони будуть підсвічувати, і и как мы закрепим, так, чтобы не видно было. Ой, вот это же такая творческая работа, повесить гирлянду. Сначала гирлянду, а потом? Нет, мы вначале делаем композицию, и уже, смотря на эту композицию, мы располагаем наши вот лампочки уже как бы нам хотелось. Потом можно отойти, посмотреть, что-то поменять, добавить, там чуть-чуть все переставить, и дальше любоваться результатом уже окончательно. Мы бачимо, что справді така композиція може бути надзвичайно виграшною, і тільки що ми з'ясували, що вона підходить нам і для святкового столу, і для того, щоб прикрасити нашу кімнату, і щоб вона просто стояла як основа, а ми потім будемо додавати чи гілочки, чи квіти, чи можемо змінювати Конечно. Її як завгодно. А скажіть, ось там всерединці у нас є якась основа флористична? Так, зараз вона небольшой кусочок є, але це тільки от для евкаліпта, поки він свіжий, щоб його немножко підпитати. Потім совершенно спокійно ми цю композицію можемо розібрати. Якщо буде бажання, добавить себе аромат цитрусовых и положить туда мандарины.
Вот, да, и мандарины можно конечно, покласти. Вот вместо там этих шариков, вместо звездочек, мы можем их убрать, положить туда мандаринки и любоваться еще и мандаринками. Помимо вот того, что будет аромат хвои и эвкалипта, еще и запах цитруса добавит нам настроение. То есть, вот, честно сказать, за что люблю зимние композиции, так это за вот потрясающий аромат. Летом, когда так много красок, много каких-то вот эмоций таких вокруг, ты на это так внимания не обращаешь. Но зимой все так с удовольствием вот, подходят и просто нюхают этот запах хвои, эвкалипта. Вот даже же просто ты берешь мандаринку в руки, и у тебя сразу вот ассоциация. О, Новый год. То есть поэтому можно себе вот таким вот образом поднять настроение, несмотря на то, что какая погода за окном, есть там солнце, нет. И... Якщо все сіро, так, звичайно, конечно. Ми кожного року думаємо, так, сніг буде падати чи не буде, так, на Різдво буде сніжним, Різдво чи не буде, але завжди ми знаємо, що ми можемо створити настрій самі, і неважливо, яка там буде погода за вікном, у нас буде все добре. Звісно, це от найважливіший момент, який я завжди как бы, стараюсь, так сказати, продвигати, то, що праздник ми завжди можем сделать себе сами. Для этого не нужно тратить много времени или каких-то серьезных капитальных вложений. Праздник всегда начинается с нас, наше выживание его сделать себе, своим окружающим, своей семье. Вот. И для этого буквально 5-10 минут и праздник готов. Пані Вікторія, це справді неймовірно, і дуже дякуємо, що ви змогли сьогодні нам показати, як же саме можна створити святкову композицію, як можна використати ось ті елементи, які є у вас під рукою, як можна придбати геометричні форми, які зараз будуть в тренді, які користуються популярністю, як можна з класних бокалів зробити просто диво у тому, що у вас є, так, і настрій завжди буде піднесений. Тому хочеться вас теж привітати з усіма святами, хочеться, щоб все було добре, щоб ті композиції вас теж зігрівали, і вашу родину також, і щоб ті гості, які до вас приходили, наповнювалися енергією, енергетикою вас особисто. Як ви собі це уявляєте, як ви живете, і взагалі, як ви ставитесь до усього оточуючого. А ми будемо раді бачити вас ще в нашій студії. Спасибо большое, спасибо, всего вам самого хорошего. Конечно, хочется в первую очередь пожелать здоровья, это немаловажно всегда, и ярких эмоциональных красок. Не забывайте о том, что не стоит ждать какого-то большого глобального чуда. Оно, к сожалению, не может как бы, быть каждый день. Но маленькие чудеса случаются каждый день. Вот, желаю, чтобы эти чудеса в следующем году вас окружали, чтобы вы их замечали, чтобы вы им радовались, и потом эти воспоминания согревали вас вот уютным зимним вечером. Дуже дякуємо вам, чудові привітання, чудові побажання. Всім нашим глядачам хочеться передати цього. І не перемикайтесь, тому що ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. We'll be right back.